У господарському суді області розглядають позов торговельного центру «Прибузький» проти Хмельницької міської ради. Забудовник каже, владці не продовжують їм договір оренди, хоча саме попередній орендар має таке переважне право. Якщо орендар, який виявив бажання продовжити дію терміну договору оренди землі, повинен за місяць до закінчення терміну договору оренди землі звернутися до Хмельницької міської ради з відповідною заявою та проектом додаткової угоди. Вказані вимоги товариством з обмеженою відповідальністю були виконані повністю. Представники ТОВ «Прибузький» стверджують, із проханням про продовження договору оренди до Хмельницької міської ради забудовник звертався ще у серпні 15-го. І того ж місяця на засіданні сесії тодішні депутати таке рішення ухвалили. От тільки на той момент до завершення угоди оренди лишалося більше року. Хоча такі заяви мають подаватися за місяць до завершення дії договору. Термін договору оренди землі, про який сьогодні мова йде, він був укладений на 3 роки. Це також є суттєвим, прошу звернути увагу, і закінчився 29 жовтня 2016 року. Проте позивач з невідомих підстав звернувся про його поновлення за 1,5 року до закінчення терміну договору дії оренди землі. Будівництво комплексу «Спорт-Сіті» триває і зараз, от тільки формально вже рік як без права оренди на землю. Окрім того, позивач просить змінити кадастровий номер, бо при оформленні документів у земельному підрозділі виявилося неспівпадіння. Від орендаря земельної ділянки не залежала ця описка. І саме виправлення цієї описку є виключно прерогативою Хмельницької міської ради. Присутні на судовому засіданні громадські активісти констатують, ситуація, коли орендар за 1,5 роки подає заяву про продовження договору, для Хмельницького унікальна. Та пояснюють таку завбачливість намаганням забудовника перестрахуватися. У 2015 році у нас були перевибори. І ніхто не міг гарантувати, чи змінена міська рада зможе прийняти те рішення, яке потрібно забудовнику. Представник міської ради зазначає, на момент подання заяви у 2015 році не було відомо і про наміри забудовника зводити не спортивно-оздоровчий комплекс, а житловий на більше як 600 квартир. На той час Хмельницька міська рада не була повідомлена про форму використання вказаної земельної ділянки. Вона лише в листопаді місяці дізналася, що були отримані позиви чи містобудівні умови, декларації на початок будівництва багатоквартирних житлових будинків. На засіданні у господарському суді присутні також представники обслуговуючого кооперативу «Спорт-Сіті», громадського об'єднання «Миротворець» та місцевої федерації регбі. Всі вони прагнуть, аби їх долучили до справи як третю сторону, оскільки їхні інтереси можуть постраждати, якщо будівництво припиниться. Кошти 124 людей залучено до будівництва цього об'єкту. Ми вважаємо, що у випадку, якщо не буде поновлено договір оренди земельної ділянки, для нас настануть негативні наслідки. Цього разу суддя просить обидві сторони зібрати письмові підтвердження. ТОВ «Прибузький», що порушення умов оренди ділянки не відбулося, міську раду про те, що забудовник зобов'язувався зводити об'єкт з іншим призначенням. Письмові пояснення з документальним підтвердженням щодо виконання умов частини 1 і 5 статті 33 закону України про оренду землі. Поки у суді вирішується доля цього будівництва, екологи вже надали йому свою оцінку. Кажуть, у центрі Хмельницького знищують і зелень, і річку. Ми, екологи, вважаємо, що забудова заплави річки Південний Буг в межах міста Хмельницького – це взагалі дуже недоречно з екологічної і санітарної точки зору. Оскільки на сьогодні заплава річки Південний Буг і саме то місце, де на сьогодні вироблена велика кількість дерев, представляє собою осередок, що життєво необхідні для збереження екологічного здоров'я нашого міста. Наступне засідання у цій справі відбудеться 23 листопада. Світлана Русіна, Володимир Саприкін, Віктор Кривий для інформаційного випуску.